Телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. 17 вересня о 22:30 шестеро невідомих потрощили намети, встановлені захисниками собак біля будівлі міської ради. Вони громили безпосередньо інвентар – стільці, столи, посуд. Та самі намети різали ножами. Тобто вони прийшли із заготовленими загостреними ножами. Намети, в принципі, були порізані на маленькі шматочки. Нагадаємо, намети встановили 16 серпня. Захисники собак оголосили безстрокову акцію і у такий спосіб вимагають звільнення з посади директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського. І співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області звертаються до громадян з проханням не панікувати. Завтра, 19 вересня, о 14 годині на базі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру розпочнуться тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. До навчань залучать 10 одиниць основної та пожежно-рятувальної техніки. І миколаївські співробітники роти поліції спеціального призначення здали нормативи з подолання полоси перешкод, вправ зі стрільби вдень та вночі, зборки-розборки зброї, марш-кидок на 5 кілометрів у повній екіпіровці, зачистка та штурм будівлі з умовними противниками. У Миколаєві співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідували пожежу на одному з міських підприємств – лікеро-горілчаному заводі. На місці працювали 5 одиниць техніки та 15 чоловік особового складу. Попередня причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при проведенні робіт. 17 вересня о 13:43 на спецлінії 101 надійшло повідомлення про пожежу на території підприємства по провулку Корабелів у Заводському районі міста Миколаєва. За адресою прибули чергові караули 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин. Додатково на місце виїхала мобільна група головного управління на чолі з керівництвом. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить транспортна стрічка площею 5 м² та є загроза розповсюдження на суміжні приміщення. Двома ланками ЗДС було подано 2 стволи, ствол на гасіння та на защиту суміжних приміщень та на защиту газових балонів. Минулого тижня до акваторії державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» увійшов ракетний катер ВМС України «Прилуки» на плановий ремонт. Водночас на підприємстві ремонтуються ще 3 цивільні судна. Наскільки успішно вдається забезпечувати останній в Україні державний суднобудівний завод замовленнями? Як погашається багатомільйонна заборгованість із заробітної плати на підприємстві? Наскільки реальні перспективи добудови на цьому підприємстві новітнього корвета, що був закладений на іншому миколаївському заводі? Ведучий теми дня Федір Бондар говоритиме про це з генеральним директором державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» Валерієм Калашніковим. Початок прямого ефіру о 19:20. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.